Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Вирішив відремонтувати болгарку ДВТ-шку 180 і зіткнувся із рядом проблем. Значить, що в ній не так? Облизало ось оцю маленьку шестерню. Розібравши голову болгарки, не міг дуже довго зняти якорь. Тобто конструкція болгарки така, що неможливо зняти оці шестерні, не знявши самого якоря. Тому що тут стоїть підшипник, і ось цей підшипник прижимається ось такою пластиною. А як зняти цю пластину, непонятно. В оцій кричатці немає ніяких отворів. Тому було прийнято рішення просверлити дірку в крильчатці і потім, аж прокручувавши якор, викручувати по одному з болтів. Аж потім вся ця конструкція вийшла, можна було і демонтувати із головки болгарки. Але це також ще не все. Ще, що саме цікаво, зайшов в інтернет, щоб замовити ці шестерні по моделі болгарки WS180SL. І добре, що посчитав зуби, заміряв діаметр, наружній, внутрішній, висоту. Шестерні не сходяться, якщо замовляти іменно по моделі. Потрібно брати обов'язково свою стару шестерню, точніше старі обидві шестерні, їх всі переміряти, аж потім по розміру замовляти. Тому що міг би заказати по назві моделі болгарки, мені прийшла б ця шестерня на 3 зуба більша і на 2 мм ширша у діаметрі. І ця прийшла б довша, і на 1 зуб у неї було б більше. Цей корпус, вона б не стала, це 100%. Залишається тепер дочекатися, доки прийдуть нові шестерні. До речі, оці шестерні це не з ДВТ-шки, це з інтертуловської болгарки. Не знаю, чому так, ну виявилося, що це інтертуловські шестерні. І якось набратися терпіння, зібрати все це докупи. Тому що розкручувати було вкрай важко, вкрай неудобно. А як його тепер скручувати все це, навіть уявлення немає. В інтернеті немає ніяких інструкцій, як її правильно розбирати. Тому вирішив зняти це відео і поділитися з вами, що вас чекає, якщо будете ремонтувати ось таку болгарку. Отримав я нові шестерні, обрадувався, дуже швидко вони прийшли. Думаю, що там такого поставив, да й якби немає про що розказувати, а виявилось не так. Всі розміри зійшлися, які вказані були на сайті, але один розмір не був вказаний на сайті, це розмір іменно пропилу ось цього посадочного місця. Я думаю, видно, що посадочне місце міліметрів на 2 воно глибше і приблизно до міліметра ширше. Тому, коли воно становиш його на якорь, ця нова шестерня має ход в 90 градусів. Жорсткого зацепу не буде. Я думаю, що її при першому увімкненні знову оближе і знову повернемося до тої ж самої проблеми. Вихід ситуації знайшли слідуючий. Значить, обварили посадочне місце, і тепер прийдеться його обробляти напільником. Хочу дати вам пораду на майбутнє. Якщо у вас така сама ситуація виникла, саме проще було б зробити ось цей якор, встановлений на підшипнику тут так. Знімаєте гайку. І просто, якщо у вас ця шестерня ще нормальна, просто її приварюєте до якоря. І все. Проблем нуль. У вас буде вічна болгарка, яка буде працювати доти, доки буде придатний сам якор. А тут же ж тепер предстоїть дуже довга
і тонка робота напільником. Нічого кращого не придумали, ніж поставити якір назад в болгарку, щоб відцентрувати посадочне місце для маленької конусної шестерні за допомогою напільника. Або ж потрібно знімати якір і вести до токаря. Ну, спробуємо за допомогою напільника. До токаря завжди встигнемо. Все ж таки, без токаря нам не обійтися. Пробував напільниками. Ось такий алмазний напільник зразу здувся. Такий також. Обороти занадто високі. Вмісто того, щоб знімати метал, він просто плавиться. Дуже хорошо знімає ось такий брусок, але подумавши, я зрозумів, що я не зможу зробити 90 градусів під посадку. Тому прийдеться знімати якір і вести до токаря. Тому що по-другому тут ніяк. Ось такий вигляд має якір після токаря. Я думаю, що на відео погано видно, але він трошки вибрав посадочне місце. І тепер шестерня сідає без люфтів. І гарно тримається. Все. Залишається тепер все це зібрати і перевірити на працездатність. Зібрали болгарку вже до кучі. Ну, в общем, коротко про проблеми, які виникли в процесі ремонту болгарки. Значить, по-перше, це демонтаж. Як правильно витягнути якір із головки, щоб не сверлити
лопасті, які йдуть на охолодження. Це раз. По-друге, неможливо заказати шестерні по марки болгарки. Можна заказати шестерні тільки по кількістю зубів, перемірявши, пересчитавши все. І навіть коли все вимірявши і висчитавши, то маленька шестерня також не зовсім підійшла. І за цього прийшлося доварювати якор, допрацьовувати його напільником і вести до токаря, щоб зробити посадочне місце під маленьку шестерню. Несмотря на це все, я вважаю наш ремонт вдалий, адже інструмент працює. Непогано поміняти підшипники, тому що тут люфт є на головці, і це який зразу стоїть на маленькій шестерні. Але це вже на потім. Дякую за увагу. Всім привіт. Вітаю всіх на своєму каналі. Вирішив відремонтувати болгарку ДВТ-шку 180-ту. І зіткнувся із рядом проблем. Значить, що в ній не так? Облизало ось оцю маленьку шестерню. Розібравши голову болгарки, не міг дуже довго зняти якорь. Тобто конструкція була...